Людей на акції протесту потрібно збирати не за партійною приналежністю, а за допомогою державних символів – гімну України та національного прапора. Переконані учасники акції протесту, що зібрались сьогодні по обіді під стінами Тернопільської облдержадміністрації. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Гімном, кажуть організатори акції протесту, вони мали на меті скликати і залучити якнайбільше людей. Загалом акція протесту на захист української мови – все українська. У Тернополі вона відбулась без політичних прапорів, була лише національна символіка – синьо-жовті та червоно-чорні стяги. І від Донецька, закінчуючи Львовом, ми сьогодні вийшли і хочемо сказати рішуче ні цьому законопроекту. Ми віримо в те, що він не буде прийнятий. Депутати звернуть увагу хоча б на те, що вже по всій Україні люди проти нього. Якщо ми втратимо мову, ми втратимо країну. Якщо ми втратимо країну, ми втратимо все. Ми хотіли показати, що ми готові боротися не тільки з допомогою рупора, чи там виступити, прийти в кроватці, повиступати і піти, і сказати, я молодець, я герой, там, я опозиціонер. А й радикальними діями. То ми, молоді, розуміємо, що потрібно боротися будь-якими способами. Нагадаємо, 5 червня Верховна Рада України прийняла у першому читанні законопроект про засади державної і мовної політики. Учасники сьогоднішньої акції протесту переконані, це може призвести до фактичного запровадження російської мови як другої державної та знищення української мови.